28 листопада Тернопільщина, як і уся Україна, вшановуватиме пам'ять жертв голодоморів. Основний захід розпочнеться на театральному майдані Тернополя о 15:30. Традиційно тернополяни та гості міста, аби вшанувати світлу пам'ять мільйонів заморених голодом українців, запалять лампадки і викладуть їх у формі Христа. О 16:00 – це українська хвилина мовчання. З театрального майдану відбудеться хода до пам'ятника жертвам Голодомору 1932-33 років, розташованого біля церкви Різдва Христового на вулиці Руській. Орієнтовно о 16:30 тут також відбудеться поминальна відправа із запалення лампадок. Спілка української молоді закликає долучитися до акції «Сопричастя» на знак духовної єдності з тими поколіннями українців, які постраждали в часи Великого голоду та терору. Сьогодні о 7 годині члени організації розпочали голодування. Кажуть, долучитися не пізно. Адже акція передбачає не лише відмову від їжі, але й молитву за загиблих. Спілка української молоді запрошує взяти участь в акції «Сопричастя». Метою акції є вшанувати пам'ять жертв Голодомору постом, молитвою і доброю справою. Акція розпочнеться о 7 ранку 27 листопада і завершиться о 16 годині 28 листопада. Учасники акції беруть на себе зобов'язання протягом 33 годин постити, зробити хорошу справу і духовно з'єднатися у молитві за жертвами від Голодомору. Акцію започаткували члени спілки української молоді у 2003 році. Це була тернопільська організація, спільно з Австралією сумівці започаткували. І з того часу ми вшановуємо жертв Голодомору таким способом акції сопричастя.